перший прямий спецтер «Запитай у лікаря» у рамках проєкту «Сьогодні головне». І сьогодні будемо говорити про те, що робити зі страхом захворіти на коронавірус і щепитися від цієї хвороби. Як уникнути паніки при перших ознаках інфікування COVID-19? Відповіді на ці та інші запитання нам допомагатиме дізнаватися Лілія Брухнова, лікарка-терапевтка. Вітаю вас. Психотерапевтка. Перепрошую. Вітаю вас у нашій студії. Пані Лілії, раз ми вже говоримо про страх, наскільки страх – це природній стан, коли він набуває хворобливого відтінку і ознак хворобливого, і чим страх перед ковідом відрізняється від страху перед іншими захворюваннями? Дякую, що ви сьогодні приділили увагу саме страху, який є в багатьох людей перед самою хворобою, яка є викликом 2020-2021 років, а також і вакцинації. Так, ми живемо в досить складний період. З усіх засобів масової інформації, зі шпальт-газет, інтернет-видань та соціальних мереж ми з вами, як з передової, чуємо, правда, постійно цифри про те, скільки захворіло, скільки одужало і саме найгірше, скільки померло. Тобто ті люди, які не змогли подолати цей недуг. Дуже важливо зрозуміти, що якщо дотримуватися всіх засобів санітарно-епідеміологічних норм, хвороба буде подолана. І вчасно звернутися до лікаря. Про що я хочу сказати? Те, що коли ми маємо ознаки захворювання, висока температура, кашель, слабість, головний біль, ми повинні звертатися до свого сімейного лікаря. І якщо це, наприклад, говориться про дитину неповнолітню, то до педіатра. І лікар вже зробить свої призначення, призначить відповідні діагностичні процедури. Ми не повинні з вами сидіти вдома і чекати розвиток хвороби, коли вже буде як наслідок стаціонарне лікування. А там, як ви знаєте, звичайно, вже трошечки інакше, коли ти перебуваєш в умовах інфекційного стаціонару, коли ти вже розумієш, що в тебе ПЛР позитивне, тебе охоплює просто така, ну, якби паніка. Це вже не просто страх того, що захворіти, а того, що, перш за все, можуть не подіяти медикаменти. По-друге, може розвинутися важка форма захворювання. І, що саме головне, вистачить тобі кисню чи не вистачить. Так, особливо, коли про це говорять, про нестачу кисню в лікувальних закладах, ну, є такі повідомлення, то дійсно ніби є чого боятися. Якщо правильно зрозуміла, то страх захворіти, в принципі, це природній такий стан, але не треба піддаватися цьому страхові. Це своєрідна захисна функція організму. Він передбачає те, що людина критично оцінює, що може захворіти, і при цьому можуть бути наслідки захворювання. Але потрібно мати критичне мислення і чітко для себе диференціювати, що потрібно робити. Мені здається, що на сьогодні, що Міністерство охорони здоров'я України, що соціальні реклами, які є в засобах масової інформації, вони чітко говорять про те, що пацієнт повинен зробити, а якщо ще не пацієнт, то людина, щоб застерегти себе від даного захворювання. Від чого залежить рівень цього страху? Від яких чинників? Від особистості. Дуже велику роль відіграє особистість. Якщо ми маємо саму по собі сильну особистість, впевнену в собі, дієву, рішучу, яка чітко знає, що вона має робити в тій чи іншій ситуації, то той здоровий глузд не буде втрачений і страх не захопить ваші помисли та думки. Якщо людина сама по собі тривожна, хвороблива, знає, що досить часто інші захворювання, які в неї спостерігаються, можуть бути з ускладненням, то, звичайно, їй може бути властива така поведінка, яка буде мати ознаки паніки. Як можуть допомогти близькі
чи навпаки погіршити психологічний стан людини, яка чи захворіла, чи вважає, що захворіла? Ви знаєте, тут дуже велику роль відіграє підтримка близьких, рідних, колег. Навіть якщо ви не можете допомогти, а просто зателефонуєте, бо не потрібно прямого контакту, підтримаєте хорошим словом, скажете, що в мене також були такі ознаки, я їх спокійно переніс, навіть якщо тобі призначили антибіотикотерапію, про що свідчать запальні процеси в органах дихання, ти з цим справишся. Тобто ми повинні налаштувати людину на те, що вона з цим викликом, з цією хворобою зможе справитися. От. А ні в якому разі не замикатися. Дуже часто люди, які хворіють, вони бояться звернутися до лікаря, а саме в тій частині, що їх відправлять зробити ПЛР-тест. І не дай Бог він буде негативний, не дай Бог він буде, перепрошую, позитивний, значить треба буде брати лікарняний, якщо ця людина працює. Треба буде вдома бути, сидіти в карантині. І починається паніка. Тому важливо самим для себе зрозуміти, що якщо ПЛР все-таки, його потрібно зробити, щоб підтвердити, ми маємо справу саме з тою хворобою, чи з ознаками іншого захворювання, гостро-респіраторного чи якогось іншого, і віддиференціювати при цьому лікування. Чи можна сказати, що якщо, як ви кажете, не дай Бог, позитивний результат ПЛР-тесту, і це є, від того, що людина боїться, нічого не зміниться, від того, що вона панікує, вона не одужає. І не допоможе собі таким чином. Навпаки, на це потрібно спокійно дивитися. Це все рівно, щоб ви вирішили піти здати лабораторні якісь обстеження, зробити рентген-діагностику, УЗД-діагностику. Адже ви на це йдете свідомо, правда? А на сьогодні диференціальна діагностика між гострим респіраторним захворюванням, різними інфекційними процесами органів бронхолегеневої системи та COVID-19 ми саме маємо через ПЛР-діагностику. Якщо вона позитивна, відповідно, ваш сімейний лікар-педіатр або інфекціоніст, залежить від вашого стану, визначить ту правильну тактику, яка не дасть можливості перейти в якісь такі важкі стани. Чи можливо керувати своїм страхом? Так. Яким чином? Можливо. Перш за все, не потрібно, якщо не 24 години на добу, то навіть і менше, сидіти перед екраном телевізорів або через інтернет, шукати статистичні дані або інші дані, які говорять саме про цю хворобу. У нас на сьогодні є великий доступ до різної інформації, позитивної, яка нас налаштує на зовсім інакше і при цьому відволіче. Це те, що ми можемо керувати собою. По-друге, потрібно, якщо ви хочете дізнатися, про що думають наукові працівники, вірусологи, інфекціоністи, будь ласка, читайте ту літературу, якій ви дістанете насправді повноцінну інформацію з приводу хвороби вашої. Ні в якому разі не можна читати речі, які не стосуються, скажімо так, якихось певних дилетантських висловлювань або фраз з приводу даного захворювання. Ви знаєте, я постійно навожу приклад, коли мені говорять, от я чув тої чи іншої публічної людини виступ, яка сказала, що там та хвороба або дуже страшна, або не потрібно вакцинуватися. Я говорю, от дивіться, я лікар. Якщо ви мене будете питати в сфері будівництва, вам моя думка буде інтересна? Вона може бути інтересна на такому примітивному рівні, але я є непрофесіонал. То чому ви звертаєтеся до непрофесіоналів в цій частині? Логічно. Скажіть, як ставитися до того, що люди, які ще не хворіли на ковід, або вони перенесли це захворювання безсимптомно і їм невідомо, чи хворіли вони, вони запитують у тих, хто перехворів, як ти, що ти, як це було, як ставитися до таких консультацій? Дивіться, тут потрібно зрозуміти, ви яку хочете отримати інформацію. Ви хочете отримати інформацію про те, що ця людина перенесла важко,
складно, може вона була на стаціонарному ліжку, або вона потрапила в велику кількість грошей, що також є певні матеріальні витрати за цих. Чи ви хочете почути те, що я перехворіла? Так, хвороба важка, але я з нею справилася. Я жива. І от я перед тобою. Ви розумієте? Перед тим, як когось запитати, серед тих людей, які захворіли, потрібно самому собі признатися, що я хочу почути. А ми повинні почути одне, що перед нами людина, яка перехворіла, яка перенесла цю хворобу, повернулася до роботи, повернулася до нормального життя, функціонує і нічого страшного при цьому немає. А ще при тому людям притаманно трошки перебільшувати і зазвичай, напевно, перебільшувати щось негативне. Так. Ви знаєте, ми мало хочемо чути позитиву, а більше хочемо чути негативу, щоб навколо себе також створювати такий певний ореол страху, напруги, переживань, які є. Адже так, насправді ситуація непроста. Ми не можемо на сьогодні легковажно відноситися до цієї інфекції, яка не просто інфекція, це пандемія, яка захопила весь світ. 188 країн світу, в яких є 255 мільйонів захворівших. Це величезні, дуже цифри, жахаючі, але велика кількість одужуючих серед наших близьких, знайомих і рідних, правда, які нам вселяють надію в те, що ми повинні саме головне – вчасно звернутися до лікаря. Ну і давайте говорити, що на сьогодні, слухаючи науковців, ми розуміємо, що вакцинація, проведення щеплення – це один із самих дієвих методів запобігання чого? Втрати життя і унеможливить важкий перебіг захворювання. Найцінніше. Дійсно, ми трошки згодом поговоримо і про вакцинацію, а зараз маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу запитати, при яких хворобах не можна вакцинуватися. Дякуємо за запитання. Дякуємо. Дивіться, Міністерство охорони здоров'я України чітко розробило перелік тих захворювань, які є протипоказом, або які відтерміновують. Вам потрібно в даному випадку, якщо я буду вам говорити про той перелік хвороб, це буде некомпетентно з моєї сторони. Тому що міністерство наголошує, повинен бути індивідуальний підхід. І ваш сімейний лікар, ваш спеціаліст, саме знаючи ваші хронічні захворювання, те, що ви переносили, чи у вас є алергічні прояви, чи немає, надасть повну, вичерпну і компетентну відповідь. Адже на сьогодні дуже швидко реагує як Міністерство охорони здоров'я України, так і обласна державна адміністрація в частині і створення інформаційних листів щодо тих, що одужали, і тих людей, які мають протипокази. Тобто, коли ми на початку 2021 року вважали, що всі 100% повинні бути вакциновані, то зараз проходить диференціація. І боятися про те, що якщо у вас є протипоказ, а ви можете бути вакциновані, ні, не можна. Спеціаліст підійде до цього грамотно і вичерпно. Але ні в якому разі не можна говорити про те, що ні, я вакцинуватися не можу, бо там в мене є протипокази. Не ви визначаєте, а тільки ваш лікар. Знову ж таки, наголосимо на тому, що коли є людина, яка сумнівається, має певні захворювання і сумнівається в тому, чи варто їй вакцинуватися, і є знайомий чи знайома, які мають теж схожі ніби захворювання, то в нього розпитувати теж, напевно, не варто. Не варто. Ви знаєте, ми самі собі тоді шкодимо. По-простому. Нам здається, що у нас подібні захворювання, а вони можуть бути і подібні, але вони можуть абсолютно по-різному протікати. В якоїсь людини були ускладнення внаслідок загострення того чи іншого хронічного захворювання, в якоїсь були алергічні прояви. Не можна про це говорити. Ми повинні розуміти, що зі своїм листом
хвороб, які у вас є, ми йдемо до сімейного лікаря, який чітко визначить все згідно протоколу. Так. Ну і різна стадія захворювання може бути, якщо навіть саме. Маємо ще один дзвінок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Я алергетик. Я не сприймаю пеніцилін, новокаїн, лідокаїн, монаміцин, дихлоквінат і його аналоги, інстаріл, аспірин. Так, Сіддафарм, ну багато там ще дещо. Консультувалася насчет вакцинації своєю лікаркою, вона категорично проти. Я до алерголога звернулась, до Чорнобривого. Він мені сказав, обов'язково вакцинуватися. Що мені робити? Я живу в страхі, дивіться, не виходячи з дому. Я перепрошую, дякую за дзвінок і за запитання. Але мені дуже прикро, що ви не назвалися, як вас звати. Тому, шановна пані, я би хотіла вам сказати, що на сьогодні, як лікар, психіатр, психотерапевт, говорити про те і визначати, де правда, яку вам сказав ваш сімейний лікар, знаючи ваш анамнез і алергічні прояви на ті чи інші хвороби, чи правильно вам сказав лікар-алерголог Павло Миколаєвич, я не можу. Тому що саме сімейний лікар і алерголог, якщо ви маєте алергічні прояви, повинен визначити ризики, і вони повинні бути мінімізовані. Я хочу вам сказати про те, що ви не повинні жити в страсі. Це саме основне. Тому що на сьогодні ви за любих обставин повинні бути в безпеці. В безпеці по відношенню до свого здоров'я. Якщо у вас насправді є протипокази до вакцинації, вони можуть бути абсолютними, і вам не потрібно буде робити. А можуть бути відносними, і саме визначить вас лікар. Не потрібно жити в страсі, тому що ви таким чином погіршуєте свою імунну систему, і вона абсолютно вам не додає здоров'я. Ви, навпаки, повинні допомогти самі собі розібратися, звернутися ще до інших спеціалістів, які би вам порадили і співставили ваші абсолютні та відносні протипокази. Зараз саме головне, щоб ви зрозуміли, імунна ваша система – це та така своєрідна стіна, яка вас захищає від вірусів, різних бактерій, мікроорганізмів, які можуть попасти до вас і викликати те чи інше захворювання. Коли ви будете мати страх, тривогу, переживання, ви таким чином знизите свій імунітет, тому що ви будете жити в постійній напрузі і чекаючи виклику. Зробити щеплення може стати гірше, чи не зробити, і при цьому виникне загострення, і виникне захворювання, і ви захворієте на коронавірус. Хвороба може бути у вас, що ви будете вакциновані, чи ви не будете вакциновані. Це, як я вже говорила, вирішить спеціаліст разом з вами. А ви, будь ласка, налаштуйтеся на те, що саме у вас все буде добре. Дотримуйтеся дистанції, самих елементарних правил, норм та гігієни. І у вас все буде добре. Я в цьому впевнена. Пані Лілі, маємо ще у Фейсбуці під нашою трансляцією запитання таке. Пані Тетяна говорить про алергію. Якщо є декілька видів алергії, набряки, пару раз були близькі до анафілактичного шоку. Наразі я хочу вакцинуватися, але як зреагує організм на компоненти, наводить страх? Ну, ми вже про це говорили. Але до того ж, зверталась до сімейного лікаря, але порада посидіти після вакцинації в коридорі мало приваблює. Захворіти теж не приваблює. Ситуація тупикова, сидіти і вмовляти себе, якесь замкнуте коло. Ні, дивіться, на сьогодні центрів вакцинації достатньо. Ви для себе можете знайти не той центр вакцинації, що саме найближче до вас, у вас біля будинку, біля вашого помешкання, де може бути черга. А виберіть ту амбулаторію або той центр, де найменше людей. І попросіть, щоб зателефонуйте туди, попросіть, щоб в той період часу, коли ви будете, для вас був максимально сприятливий коридор відсутності пацієнтів та тих людей, які прийшли на вакцинацію. Чітко визначений час, визначився зі своїм лікарем, яка це буде вакцина.
І коли ви зробите ці застереження, я впевнена, що абсолютно все буде добре. І також, напевно, у мене такі застережні прохання. Радячи зі своїм сімейним лікарем, коли ви маєте алергічні прояви того чи іншого захворювання, ви повинні розуміти, що вам в той період можуть бути потрібні антигістамінні препарати. Також узгодьте це зі своїм лікарем. Ще одне запитання з Фейсбуку. Пані Ольга пише: «Я перехворіла у легкій формі минулого року. Більше боюсь вакцинуватися, ніж захворіти повторно. Це насправді страх чи недовіра?» Ще одне запитання, воно перегукується з тим, що я сказала. Там говориться про те, що моя сусідка каже, що другу дозу вакцинації перенесла набагато важче, ніж саму хворобу. Я реально боюсь вакцинуватись, бо маю серйозні проблеми зі здоров'ям. Дивіться. Про проблеми ми вже сказали, тепер про страх вакцинації. Тут навіть не про страх вакцинації. Ви розумієте, в чому справа? В людей є певна недовіра до багатьох владних інституцій. І от в даному випадку це переноситься на саму вакцинацію, не довіряючи тій чи іншій вакцині. Хочу вам сказати, всі вакцини, які на сьогодні є в Україні, вони абсолютно всі безпечні. Яку ви для себе вирішите зробити, це залежить від вас і від вашого лікаря. Недовіри не може бути. Дехто говорить, РНК-вакцина, там, наприклад, Pfizer, можуть бути якісь чіпування або ще щось. Хочу розвіяти міфи, тому що до РНК-вакцини це взагалі не має ніякого відношення до геному, до нашого кодування і до ДНК-коду. Абсолютно ніякого. Це рибонуклеїнова кислота, яка, попадаючи в ядро клітини, абсолютно ніякого відношення не має. Вона навпаки заставляє наші інші клітини, рибосоми, формувати ті білки і той захист для нашого організму, який вже формує оця імунна система. Тому, будь ласка, я прошу вас не підтримувати ті історії, які говорять про такі своєрідні речі. Це абсолютно безпечні вакцини. В той же час є вакцини інші, наприклад, там деактивовані. Це вже специфіка. Ви можете не боятися і зрозуміти для себе, все безпечно. Але саме головне, щоб в той період, коли ви будете робити вакцинацію тим чи іншим препаратом, ви маєте бути здорові. В якій частині? Що у вас немає загострення вашого хронічного захворювання, щоб це могло привести до або спровокувати його захворювання. Що у вас немає ніяких гострих захворювань або інфекційних на той період. От в цій частині дуже важливо. І ще раз дуже прошу вас зрозуміти одну річ. Ви говорите про велику кількість хронічних захворювань, симптомів, тих чи інших хвороб або алергічні прояви, які у вас є. А от у мене до вас запитання. Ви не вакцинуєтесь, і якщо за цих обставин ви захворієте? Адже ви пройдете те саме. І ви не знаєте, в якій формі буде захворювання, який буде перебіг. Дай Бог, щоб він був легкий. А якщо він буде середньої важкої, важкої форми, як тоді буде ваш організм реагувати? Як він з цим справиться? Давайте не доводити і не робити виклики своєму організму, а все-таки включати з того, з чого ми почали, критичне мислення та здоровий глузд. І ставити їх на шальки. І те, що існує дуже багато інформації, яка суперечлива деколи буває, і люди сприймають її, звісно, теж по-різному, враховуючи, напевно, власний досвід, то інформація сприймається як правдива чи неправдива. І ще от... Ви розумієте, ми дуже любимо довіряти інституціям не державним, а таким неформальним, позаурядовим. Ми їм чомусь більше віримо. Також не можна, ви розумієте? У всьому має бути здоровий, логічний глузд.
і знову ж таки критичне сприйняття. І ще у нас під трансляцією є один допис такий. Пані Наталя пише: я 21 рік хворію на алергію, 10 років цукровий діабет. На даний момент лікую онкологію. Друга стадія, кожні 28 днів приймаю сандостатин. Перехворіла коронавірусом в березні місяці. Мені можна вакцинуватися? Немає. Ще раз попробую вам сказати, і що є абсолютні на той період, коли ви бажаєте вакцинуватися, і відносні протипокази. Міністерство охорони здоров'я України чітко їх виписало. Прошу звернутися до свого сімейного лікаря, який врахує ваш поточний на даний момент стан здоров'я. І якщо у вас є онкологічне захворювання, ви проходите зараз активну фазу лікування, то вам лікар разом з лікарем-онкологом дасть поради, потрібно відтерміновувати чи ні. Але, напевне, для вас всіх буде служити хорошою річчю мій власний приклад. У мене хронічне аутоімунне захворювання. При цьому я, як всі лікарі, одною із перших зробила ще в березні щеплення. Зробила AstraZeneca Covishield. Так, і про це говорила в Фейсбук відкрито. У мене були побічні прояви. Була слабість, вялість, було підвищення температури, озноб, головний біль. Але вони були тільки 4 дні. Потім я вийшла на роботу і прекрасно себе почувала, відновила свою працездатність. Наступна вакцинація, друга доза, яка була через 90 днів, я її перенесла абсолютно легко, без ніяких проявів. При тому всьому, що я постійно приймаю цитостатики. Якщо мій власний досвід для вас буде прикладом, то я готова з ним поділитися. Пані Лілія, постанови є уряду, і такі обмеження вимагають вакцинуватися певним категоріям населення. Ті, кому це потрібно і від кого вимагають, вони знають, про кого йде мова, не будемо повторятися. Але чи не зустрічає спротив от ці вимоги, чи не зустрічають спротив і такий протест, що я не буду? Зустрічають. І в нас, в нашій медичній спільноті є також, як ви говорите, ті люди, які не хочуть, які налаштовані на те, що це абсолютно їм не потрібно, і це може бути якось для них некорисно, або, як говорять наші дописувачі, з проявом тих чи інших побічних дій. Тут не відіграє роль те, де людина працює, яку вона має освіту там, чи посаду. Це просто сама особа може до цього відноситися так досить з недовірою, або мати якісь свої власні переконання. Наскільки дієво лякати страшними наслідками людей, які не хочуть вакцинуватися? Дивіться, є різні методи. Мені здається, спочатку вакцинації ми вже перепробували різні методи. І не те, що залякувань, а, напевне, чисто таких об'єктивних висловлювань, які можуть бути наслідки, до повного ігнорування. Але коли мене зустрічають мої знайомі і говорять, потрібно вакцинуватися чи ні, я постійно їм говорю, це ваше власне бажання вакцинуватися чи ні. Я би радила вакцинуватись, так як я вакцинована, і на сьогодні вважаю, що це є саме необхідне. В той же час людини можуть бути свої аргументи проти, але, ви розумієте, вони повинні бути абсолютно зрозумілими і на чомусь ґрунтуватися. Якщо я буду говорити з лікарем-інфекціоністом, з вірусологом або з тими людьми, які працюють, проводячи дослідження, імунологами, і вони мені будуть говорити про те, що так, є певні ризики, я буду розуміти, що в якій частині я повинна замислитися. Але на сьогодні вся світова спільнота говорить про те, що все-таки першу і другу дозу вакцини ми маємо зробити, тому що хвороба сама по собі небезпечна. Тому варто це врахувати. В той же час хвороба, як ви говорите, саме коронавірус,
от COVID-19 з 2019 року, яка… Вже скоро два роки. Так, уже два роки. Відколи вона почала крокувати, так, знаєте, досить відкрито, нагло по світу, вона вивчається. І я думаю, що ми будемо мати дуже багато відкриттів в цій частині, тому що світ зіткнувся з таким, ну, дуже швидким поширенням інфекції. От. І будуть, напевне, інші напрацювання. Ну, отримуючи все нову і нову інформацію, ми повинні її брати на озброєння і з нею працювати і думати, що робити для того, щоб захистити себе. Ну, і не тільки себе, бо людина, звісно, може взяти відповідальність за своє життя, але наскільки людина усвідомлює свою відповідальність за, можливо, смерть і тяжку хворобу людей, яка настала як результат поведінки, коли людина, ну, скажімо так, безвідповідально ставиться до якихось речей. Погоджуюся з вами. Ви розумієте, тут з однієї сторони ми говоримо про те, що ми відповідальні за самих себе, але ми є членами суспільства. Ходячи на роботу, маючи близьких, рідних, ми контактуємо з ними. І ми для себе повинні зрозуміти, що те середовище, в якому я знаходжуся, ті працівники або мої близькі, вони також безпечні для мене. Тому тут не можна говорити, що це моє здоров'я і я що хочу з ним роблю. Ні, ти член суспільства і повинен нести відповідальність. Можливо, не зовсім, скажімо так, буде фахово я назву ці речі, але от історія страху перед ковідом, вона, ну, певні періоди ми прожили. Це перше, це страх невідомості, невідомо що. Потім страх втратити роботу, коли ми навесні минулого року багато хто і не працював, і боявся втратити так роботу, а дехто навіть і втратив. Далі страх захворіти і не отримати медичну допомогу, бо не зовсім була готова наша медична система і були переповнені лікарні. І, нарешті, страх вакцинації. Ми кожен раз собі самі ставимо нові виклики і випробування. І намагаємося їх, знаєте, подолати. І при цьому всім виглядом показавши, що, ну, ми хочемо справитися з цим, а в нас це нові і нові випробування. Та ви зрозумієте правильно, дуже багато залежить саме від наших дій, від наших помислів. Якщо би більшість людей, знаючи, що осінню ми будемо мати продовження коронавірусної інфекції, вдобавок ми будемо мати вірусні, інші захворювання, ми повинні були вакцинуватися. Правда? Але наша свідомість на той час була на низькому рівні. Ми постійно з вами чекаємо, що за нас хтось робить вибір. Чому? Такий стан, як панічні напади. Про це говорили, і ви як фахівець, що можете сказати з цього приводу? Чи мають місце такі стани, і що з цим робити, якщо вони є? Звичайно. Панічні стани на сьогодні досить часто зустрічаються, навіть і не будучи пов'язаними із коронавірусною інфекцією. Я вважаю, що потрібно для себе самої зрозуміти. Ми зараз маємо осінь, період, коли змінюється все в природі. Так само і ми з вами змінюємося. Наші барви стають більш тусклішими. І ми повинні зрозуміти, що є поняття навіть такої банальної осінньої хандри. Якщо цей стан ми можемо подолати, спілкуючись з близькими, рідними, занурившись в роботу, добре, це той стан, який можна легко подолати. Але якщо ми вранці стаємо, у нас з'являється немотивована тривога, тахікардія, підвищена пітливість, ми стаємо роздратованими, ми розуміємо, що є ознаки панічного стану, є ознаки тривожного стану, з якими повинні звернутися все-таки до спеціаліста. Тому що з кожним разом ми будемо все більше робити хронізацію даного процесу. До нього додаються і депресивні стани. І ви знаєте, життя наше
а воно кожен раз буде все обростати більшими і більшими такими тривогами, переживаннями, які будуть мати вже під собою ситуацію підґрунтя. І ми будемо мати такий великий ком тих переживань і проблем. Тому не нехтуйте зверненням до спеціаліста. Пані Лілія, під нашим першим анонсом наша дописувачка у Фейсбуці, пані Леся, поставила кілька запитань і сама на них дала відповідь. Я зараз їх зачитаю. Як уникнути паніки при спогляданні осіб ковід-одержимих? Що робити зі страхом вакцинозалежних? Як перестати споживати ковідну параною? Що може врятувати нас від вірусної ейфорії? На ці питання відповідаю впевнено та лаконічно в двох словах. В інтернеті блокування, в реальності оминати таких людей. Як вам така порада? Коротко. Як я вам говорила, давайте все-таки ми будемо обізнані в тому і визнаємо, що ми повинні отримувати інформацію, але вона повинна бути дозована. Але ми не маємо лазити по тих сайтах, де тільки говориться про кількість пацієнтів, хворих на ковід, або ті ускладнення, які є. Ми для себе повинні визначити ту інформацію, яку ми хочемо отримати. Дякую вам за розмову. Наш час в етері вже майже вичерпався. Гостею Суспільної студії проєкту «Сьогодні головне» була лікарка-психотерапевтка Лілія Брухнова. У першому спецетері «Спитаю лікаря» з пані Лілією з'ясовували, як долати страх перед хворобою ковід і вакцинацією. Бережіть своє здоров'я.